суботу, 21 березня, в торговому центрі «Депо» в розважальному комплексі «Фентезі Таун» відбулися змагання за участю чернівецьких сімей. Ініціативна група «Об'єднання «Самопоміч»» організувала для буковинців спортивно-родинне свято, яке покликане об'єднати та згуртувати родини. Це навіть не змагання, це таке родинне спортивне свято. Ми сьогодні починаємо серію таких свят. На жаль, думали, що погода підведе, і тому вирішили в межах приміщення. Але сподіваємося, що це тільки перше. Надалі у нас такі свята будуть відбуватися в кожному спальному районі міста Чернівці, прямо на площадках біля будинків. Свято воно виглядає проводиться у вигляді змагань для сімей, тобто для дитини, мама, тато, для того, щоб вони у цей важкий такий емоційний час для держави могли трошечки розвіятись, згадати, що є якісь певні родинні цінності, що необхідно, окрім телебачення, десь відповідно з дітьми проводити свій час. І не тільки проводити, а це і культурне, і таке дозвілля, здорове дозвілля для наших мешканців міста Чернівці. Програма конкурсу вражає своїм різноманіттям та сприяє всебічному розвитку, каже суддя Ігор Наконечний. Будуть різноманітні естафети, різноманітні цікаві такі рухливі ігри та забави, які дозволяють всебічно розвиватися. Саме з прикладів конкурсів, ви побачите, що ми плануємо. Це різноманітні цікаві, спочатку будуть 5 конкурсів загально-розвивального характеру, а потім 10 сімей. Тато, мама, я, спортивна сім'я, тобто тато, мама і дитина будуть приймати участь і змагатися за такі невеличкі символічні спортивні призи, які несуть теж спортивного характеру. Це футбольний м'яч, пазли такого от плану. І змагатися будуть, наприклад, різноманітні такі стрибки, хто далі стрибне, наприклад, разом сім'я. Потім на швидкісне малювання, тобто вони будуть такі і культурний, ще виховний характер нести. Потім там оббігти в ложці, тримаючи ложку, і хто швидше донесе декілька картошок, складе. Потім різноманітні метання м'ячика. Тато метає м'ячик, син, мама в різних таких цікавих вправах. Це дозволяє, по-перше, бути командою, тобто сім'я, ми говоримо, не просто як сім'я, як розвиток, а розвиток кожної особистості індивідуальної і разом ніби сімейне отаке благополуччя, сімейне вогнище. Організувати чернівчан до спортивної активності важко, але можливо. Це різні спортивні естафети, різні спортивні такі конкурси із м'ячами. Звичайні спортивні естафети, цікаві спортивні естафети. Нас підтримував, знову ж таки, Федерація панкратіону, спортсмени, і вони повністю організацію цього родинного свята взяли на себе, тобто розробку. Ми тільки долучилися в вигляді наших родин і родин мешканців міста Чернівці. Щодо реєстрації ми поширили інформаційну кампанію в соціальних сітках, по школах. Сподіваємось, що люди відгукнуться. Організатори впевнені, що така активність у вихідний день має стати сімейною традицією, адже спорт – це здоров'я. Об'єднати поняття оздоровлення і спортивні вправи до залучення більшої кількості населення в місті Чернівці, до занять спортом, до здорового способу життя. Тобто через такі цікаві вправи, я би не сказав, що вони там несуть якийсь там аж сильно такий веселий характер, більше розвивальний і здоровий. Тобто в здоровому тілі здоровий дух, колись ще в стародавні часи казав П'єр де Кубертен. А учасники змагань «Мама, тато, я, здорова сім'я» випромінювали енергію як до початку конкурсної програми, так і опісля. В таких змаганнях наша родина участь не брала, але цього разу вирішив прийняти, тому що підростає син, хоче в нього виховати лідера, лідерські якості, тому і беремо участь в змаганнях. Скажи пару слів, тобі подобається те, що ти будеш брати участь в змаганнях? Будемо бігати, будемо і кидати м'яч. Деякі батьки зізнаються, що надолужують свою відсутність вдома саме так. Я взагалі давно спортом займаюся, ще, по-моєму, з першого класу, 7 років. І синів так само намагаюся прилучати до нього. А приймаю участь, бо дуже рідко буваю вдома. І це така одна з нагод, що я міг би побути з дітьми. І тим паче в спортивних якихось мероприємствах, навіть не зважаючи на те, що простуджений з грипом і тому подібне. Скажи нам пару слів. Ти задоволений, що ти сьогодні з мамою, з татом? Так, да, задоволений. Тато часто вдома заставляє спортом займатися? Да.
що ти робиш вдома? Їдеш, плітиш? Які вправи робиш? Відтискаюся. Призи між собою поділили родина Мартинюків та родина Савки. Вони отримали спортивний інвентар, солодощі та медалі з грамотами. Тетяна Таран, Вадим Шаленко, Чернівці ТВ.